це, ну, розкрашка ніжного, ну, короче, це диван, подушка, простиня, полотенце. Це, ну, короче, це комп'ютерний стол, комп'ютер, кошка моя, це монітор, комп'ютер, це підлога, стул і попугай сидить, стоїть на стулях. Як попугай це зовут? А? Попугай як зовут? Саша Нулькін, Олександр Олександрович. Попугай зовут? Меня! Я говорю, попугай как зовут? А попугай я Кеша. Кеша, а кому привет передаешь? Привет дяде Вове, привет Наташе, привет Маше, привет Ане. А привет еще? Маме и папе, и дедушке, и бабушке. И дяде Паше.